ми провели змістовні переговори, які ще раз засвідчили нашу готовність наших держав, України і Нідерландів працювати спільно, максимально ефективно в інтересах всієї Європи. Вже зроблено дійсно дуже багато. За обсягом наданої оборонної підтримки Нідерланди входять у першу десятку партнерів нашої держави. Ми за це дуже вдячні. І я хочу відзначити рішення уряду Нідерландів надання нашій державі додатково важке озброєння. Ми за це дуже вдячні ще раз. Також можу повідомити про виділення 200 мільйонів нещодавно євро додаткової фінансової підтримки для України. І це рішення уряду Нідерландів допоможе забезпечити фінансування виплат для українських вчителів, для наших медиків, пенсіонерів. Нідерланди зробили вагомий внесок у посилення санкційного тиску проти Росії за цю війну. Україна і Нідерланди однаково бачать необхідність захищати міжнародне право, верховенство права в кожній країні, людські права і свободи. І поки Росія намагається все це зруйнувати, ми повинні працювати для ще більшого посилення санкцій проти російського тероризму. Хочу відзначити особисту принциповість і лідерство пана прем'єр-міністра Марка Рюте. Зокрема, в питанні сталого розвитку Європи, об'єднана Європа може бути справді захищеною і стабільною тільки зараз разом з Україною. Ми швидко здобули статус кандидата на членство. Я хочу подякувати тобі особисто, Марк, за те, що ти підтримав наше кандидатство. Знаю, що рішення непросте. Дякую тобі, твоєму уряду і вашому суспільству. Для нас це дійсно важливий індикатор тих, хто з нами і хто за нас. Ми не будемо гаяти час на наступному етапі до початку переговорів щодо членства в Європейському Союзі. Подальша трансформація нашої держави заради готовності стати повноправним членом Євросоюзу відбувається навіть зараз в умовах складної ситуації, в умовах повномасштабної війни. Я вдячний прем'єр-міністру за підтримку нашої держави на цьому європейському шляху. Поінформував також Марка Рюте про ситуацію на передовій, варіанти розвитку цієї ситуації. Маємо зробити все можливе, щоб якнайшвидше вигнати всіх окупантів і відновити нормальне демократичне життя і бажане на всій території нашої незалежної держави. Обговорили сьогодні також з прем'єр-міністром, які нові кроки можуть забезпечити реалізацію цієї мети, зокрема оборонні, зокрема санкційні і економічні. Окрему увагу приділили питанню відновлення України. Йдеться не лише про те, що треба зробити, коли буде досягнути мир, але й про те, що потрібно вже зараз, що потрібно зараз робити. Посилити безпеку, активізувати економіку, підготувати систему освіти до нового навчального року та всю Україну до нового опалювального сезону. Я впевнений, що участь Нідерландів у відбудові України зможе посилити не тільки нашу країну, але й нідерландське суспільство і компанії. Ми говорили щодо відновлення, Нідерланди ще подумають, але звертають увагу на нашу Херсонщину. Дякую ще раз за візит, за незмінну конструктивність у наших відносинах і у переговорах. Заява прем'єр-міністра Нідерландів. Дякую, пане президенте, дорогі Володимире. Дуже приємно повернутися в Київ, коли Україна переживає такі тяжкі злигодні, і це також лиха година для Європи. Я сьогодні відвідав деякі місця, де путінське військо залишило свої жахливі сліди, руїну, смерть, і я дуже вражений тим, що сьогодні побачив, хоча я не міг навіть собі уявити, якого масштабу було страждання, коли там перебували окупанти. Ми маємо зробити так, щоб усі ті, хто вчинив ці тяжкі злочини в Україні, не уникли правосуддя. І це у нас в Гаазі, вибачте, буде цього тижня спеціальна конференція
Міністерство зовнішніх справ наш і Європейська комісія, і Міжнародний кримінальний суд у Гаазі. Це все зробили для того, щоб ближче стала відплата за злочини проти людяності, воєнні злочини. Ми надаємо свій досвід і знання для того, щоб діяти на місцях. Я також хочу висловити своє захоплення тривкістю українців, що дуже хоробро і рішуче борються проти російської агресії. Вони заслуговують нашу постійну підтримку і увагу всього світу. Ця війна може протягнутися довше, ніж ми сподівалися всі, але це не означає, що ми можемо відступитися і пасивно спостерігати те, що діятиметься. Ми маємо зосереджуватися і далі підтримувати Україну політично, висловлюючи нашу підтримку часто, постійно, тиснучи на путінську Росію, також посилюючи нашу політичну спільну працю з Україною двосторонню і багатосторонню. І в цьому розумінні кандидатський статус дуже важливий. Я це справді розумію. Звісно, Україна потребує нашої військової підтримки. Нам треба підтримувати Україну складним сучасним типом зброї. Я хочу сказати, що я закликаю всіх своїх колег в Європі і по інших куточках світу, щоб вони допомагали з тяжкою зброєю Україні. Ми надаватимемо від нашої країни тяжку зброю, панцерники і самохідні гаубиці надаватимемо, між іншим. Я хочу закликати наших союзників зробити те саме. Економічно нам треба допомагати Україні, щоб економіка українська і далі працювала, скільки можна за обставин, що склалися. За подаваних обставин. І ми не знаємо, скільки триватиме ця тяжка війна, але ми знаємо, що Україна і далі потребуватиме нашої підтримки, коли це все скінчиться нарешті. Тому що ми вже бачимо багато злигоднів, це погіршується дедалі та все більше. Тому я закликаю міжнародну громаду почати обговорення відновлення України, як це було на конференції в Лугано. Ця конференція нам допомогла зрозуміти, як Нідерланди і цілий Європейський Союз може залучитися до цього. Реконструкція країни, відбудова мають бути готові, наша допомога має стояти в готові. Я висловлюю всю свою підтримку допомозі Україні будь-яким можливим способом. І на сам кінець я хотів би сказати за продовольчу кризу. Гори українського зерна дожидають свого відплиття до тих, хто так його потребує. Володимир Зеленський і його команда дуже тяжко і щиро працюють для того, щоб знайти всі можливі маршрути на вивезення цього зерна, на вивіз його. ООН намагається влаштувати якусь таку угоду для того, щоб далі постачати українське зерно його споживачам. І Нідерланди і далі допомагатимуть, де тільки зможуть. Я хотів би завершити, сказавши ще раз Володимиру Зеленському, що Нідерланди підтримуватимуть Україну будь-яким можливим способом. Можете на нас розраховувати і тепер, і згодом, ближчими роками і далі. Дякую, шановні колеги журналісти. Є можливість для пари запитань. Перше, будь ласка, УНІАН, інформаційна агенція УНІАН. Учора міністр оборони Олексій Резніков у інтерв'ю виданню The Sun заявив, що ви доручили розробити план звільнення українського півдня. Чи можете підтвердити цей факт? Чи розробляється наразі вже такий план? І чи будуть прописані у ньому якісь конкретні терміни звільнення півдня? Дякую. Дякую за запитання. Чесно кажучи, не читав інтерв'ю міністра оборони. Можу сказати, що завдання усіх наших військових є деокупувати всю нашу територію. Я думаю, це завдання кожного громадянина нашої держави. Деталями тих чи інших планах, якщо ви не проти, ділитися не буду. Дякую. Дякую. Наступне запитання. Суспільний мовник Нідерландів НОС. Дякую, пане президенте. Два питання від наших засобів масової інформації. Перше, Нідерланди заявили, що триватиме військова підтримка. Ви вже вдячні, але ви дуже прагматично до того ставитесь. Того не досить, як ви казали багато разів. Що вам ще потрібно від Нідерландів? Яка зброя? Які розгляди воєнних злочинів? Друге
питання, з вашого дозволу. Нідерланди і Німеччина вже дали самохідні гаубиці без деталей. Можете сказати, як вони діють на в бою і чи є якийсь ефект від того застосування? Дуже дякую вам за запитання. Ви знаєте, абсолютно правда. Я сьогодні сказав, що Нідерланди входять в десятку держав-партнерів, які допомагають посиленню озброєнням нашій армії, а значить допомагають і деокупації нашої держави. Я за це вдячний. Я не впевнений, що я можу розказати абсолютно все, про що ми домовляємось з урядом Нідерландів. Я не хотів би готувати Російську Федерацію до неприємних сюрпризів для них. Я все ж таки вважаю, що ті чи інші інтерв'ю і ті чи інші деталі, іноді вони допомагають, а іноді невчасно. Хочеться все ж таки мати результат, а не просто говорити, ось нам передали, і завдяки цьому щось ми збираємось зробити. Спочатку треба зробити. Раз ви самі сказали про артилерію тощо, то я додам, дійсно, у нас є, на жаль, велика перевага з точки зору кількості зброї, кількості артилерії з боку Російської Федерації у Росії в порівнянні з Україною. І дійсно, одне з актуальних питань, і зараз на зустрічі з Марком, дійсно, я піднімав це питання щодо постачання артилерії. Скажу відверто, я з усіма партнерами, які готові з нами говорити, і не тільки говорити, але й давати потужну підтримку, говорю про артилерію. Так, цього дійсно не вистачає. Де ще ми можемо працювати? І яке ще озброєння, технікою озброєння надають нам наші партнери, насамперед Нідерланди? Якщо можна, я хотів би залишити цю інформацію для наших військових. Дякую. Давайте останнє запитання. Bloomberg тоді. До прем'єр-міністра Нідерландів. Чи не прокоментуєте ви Північний потік-1, як складається обставини? Чи Росія почне постачати газ за 10 днів, чи на те є план Б? Щоб зарадити тому, і які будуть далі заходи з боку Нідерландів, якщо погіршаться обставини з цього погляду? Красно, дякую за це питання. Ми пильно стежимо обставин. Обслуговується технічно Північний потік-1. Ми дожидаємо. Ми нашу залежність газу майже фактично зліквідували. Дуже зменшили, тобто на нас вплине дуже мало, якщо не піде газ після технічного обслуговування для країн, як от Німеччина, Італія, це більший матиме вплив. Але я не знаю, чи слід нам думати, гадати, ми просто не знаємо. Німеччина, Італія, всі ми готові до всяких нештатних обставин чи ситуацій. І скраплений газ ми можемо здобути, і працюємо над тим, і працюємо так, щоб ощадливо ставитися до енергоресурсів, щоб менше залежати від російського газу всіма сторонами. Дякую.